Доброго вечора. В ефірі програма «На пульсі спорту». Як завжди, у цій порі говоримо про різноманітні види. Сьогодні говоритимемо про ігрові види спорту. І розпочнемо з баскетболу. В Україні стартувала серія плей-офф, вона вже триває. Ось черкаські мавпи у першому раунді яскраво здолали одеську Біпу. Вдома була переконлива перемога, і на виїзді команда також переграла Біпу і пройшла до другого раунду плей-офф. Таким чином, команда продовжує боротьбу за медалі вітчизняної суперліги «Парі-матч». Ну, ось звіт про ці матчі я пропоную до вашої уваги. Після розгромної поразки в Черкасах Біба прагнула реваншуватися вдома і продовжити серію. І це одеситам майже вдалося. Як і очікувалося, у другому матчі буде більша ставка на захист. На початку гри команди запропонували неспішний темп, що й позначилося на результативності. Втім, рівний старт швидко змінився ривком від гостей. До кінця першої чверті мавпи вириваються на 12-очкову відстань – 5-17. Знали, що буде дуже тяжела гра, в Одесі завжди грати тяжело. Куча потерь, да, которая давала Одессе держаться с нами всю игру, да, там где-то было 10-15 очков, потом было и 4, и 3 очка. Вот наши потери немножко сегодня, ну, мы знали, да, что Одесса играет в агрессивный баскетбол, прессует всегда, и вот наши потери нас чуть-чуть сегодня выбили из колеи. Але продовжити у такому ключі черкаські мавпи не зуміли. Гравці Біпи зробили все, аби розгрому не було. Господарі паркету у певний момент наближалися в рахунку, але до великої перерви черкасці зберегли статус-кво – 22-36. Втім, у другій половині зустрічі одесити здійснили свій ривок. Команда виграла третю і четверту чверті і мала всі шанси на перемогу. За дві хвилини до завершення гри різниця між суперниками була всього 2 бали. Нервова вкінцівка, які мавпи свого не відпустили. 61-66. Черкаські мавпи закривають серію з Біпою і виходять до другого раунду плей-офф. Тренер команди задоволений цим результатом. Коли у команди все виходить, побіждати – це легко. От, наприклад, коли ми в Черкасах з Одесою грали, у нас практично вийшло все. Сьогодні була гра, в якій було 26 потерь, гра, в якій випали із-за фолов і деякі лідери. Хтось із лідерів не поймав сьогодні свою гру, але всі люди, які виходили на площадку, допомагали. От така чисто командна перемога в грі, в якій багато не вийшло. Це перемога дорогого стоїть. Таким чином, у півфіналі Суперліги черкаські мавпи зустрінуться з переможцем регулярного чемпіонату – київським будівельником. Півфінальна серія триватиме до 3 перемог і стартує на майданчику «Киян». Перші матчі команди проведуть 10 та 12 квітня. А тим часом у Черкаського Дніпра знову невдача. На власному полі команда зазнала другої поразки поспіль, цього разу проти «Інгульця». Матч видався вкрай складним для черкащан. Вони створили мінімум моментів, натомість пропустили двічі. В підсумку програли. Нагадаю, що це вже друга поспіль поразка. Ну і звіт цього матчу також пропоную до вашої уваги. Реабілітовуватися за прикру поразку. Із таким настроєм мали б виходити футболісти Черкаського Дніпра на гру проти «Інгульця». Адже минулого туру в горішніх Плавнях черкаський клуб поступився за рахунком 5-2. Суперник для домашнього матчу цілком сприятливий. «Інгулець» посідає четверте з кінця турнірної таблиці місце. Попри різницю в класі та амбіціях, гості швидко приголомшують дніпрян. На 17-й хвилині Олександр Мішуренко прицільним ударом вразив ворота Максима Кучинського – 0-1. Відповісти на цей матч черкасцям ніяк не вдавалося. У команди були проблеми з контролем м'яча і створенням моментів. За весь перший тайм дніпряни лише раз пробили у площину воріт суперника. Більше – ніякої гостроти. Мы пытались вывести из психологической ямы, но, к сожалению, уже на 18-й минуте первая же наша ошибка привела к голу. В таких ситуациях это вдвойне тяжело, но ребята все равно молодцы. В перерыве мы разговаривали, все было нормально, выйдем, поборемся, добьемся. И мы действительно во втором тайме... О качестве игры, то, что кричат на трибунах, это все понятно. Но еще нужно учитывать, что на таком поле тяжело играть качественно в футбол. У другому таймі дніпряни грали першим номером. Втім, за такої ситуації гості раз по раз ловили черкасців на контратаках. У середині тайму черкаський Дніпро створює гольовий момент. Ярослав Ямполь здійснив навісну передачу у штрафний майданчик. Скепський скидає Нестор Чоуса, але останньому не вдалося влучити у ворота. Далі на полі більше боротьби, менше конструктиву. А вже в компенсований арбітром час футболісти «Інгульця» забивають другий м'яч і підбивають підсумок грі 0-2. Ребята заслужили, особенно в первом тайме, то есть были возможности и увеличить счет,
по игре. То есть, конечно, мы играли в большей степени вторым номером от обороны. Мы понимали, что Черкасский, Днепр все-таки будут атаковать, будут болельщики гнать вперед. Вот, ну, мы на этом и сыграли. То есть провели хорошие контратаки. И, в принципе, по большому счету, кроме стандартов, мы у своих ворот не дали возможности сопернику забить гол. Таким чином, старт другої частини для Черкаського Дніпра вкрай невдалий. Із трьох матчів команда двічі поступилася і загалом пропустила 8 м'ячів. У турнірній таблиці дніпряни впустилися вже на 9-й рядок. А далі пропоную перейти до нашої головної теми сьогоднішнього випуску – це футзали. Сьогодні говоритимемо про цей вид спорту. Справа в тім, що 7 квітня у Черкасах стартує фінальний етап чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд першої ліги. Черкаська команда «Енергія» також буде брати участь у цих вирішальних змаганнях. Ну і про це будемо говорити з нашими гостями. Я їх представлю. Юрій Гончаров, президент Асоціації футзалу Черкаської області, Вікторія Супрунович, гравець, капітан команди «Енергія», і Анатолій Коварський, віце-президент Асоціації футзалу Черкаської області. Вітаю вас. Юрій Андрійович, перше питання до вас. Ось скоро вже стартує цей чемпіонат, фінальна його частина. Знову він в Черкасах. От скажіть, будь ласка, як вдалося знову залучити сюди такі змагання? Черкаси вже якась ім'я мають, так? Чи ось як оцей процес відбувся? Добрий вечір. Ну, дійсно, це другий раз поспіль. В тому році ми також проводили фінал чемпіонату України серед жінок по першій лізі. За рахунок чого? Ну, в першу чергу, за рахунок того, що у нас добрі стосунки із Асоціацією футзалу України. Це перше. По-друге, це дуже велика увага зараз. Хочу подякувати місцевій владі, яка йде нам на допомогу в організації цих змагань. І третє, це команда, дієва команда, яка пройшла цей фінал в першу чергу. І четверте, мабуть, складова – це зал, один з кращих залів зараз в Україні. Тому такі складові, які дозволяють нам проводити самі найвищі змагання з футзалу серед жінок на даний час в нашому місті. Що очікує на вболівальників, які пройдуть? Ось змагання триватимуть протягом 3 днів. Що їх очікує? Ось на який футзал, там провідні команди, нас, як я розумію, будуть? Ну, зрозуміло, що в першу чергу, що очікує, це якісний футзал, виконавці найкращі команди, жіночі команди України, команди, які представляють першу лігу. Змістовний футзал, яскрава гра. І я думаю, що це найкраще задоволення отримують вболівальники від цих змагань. Підтримуючи команду, черкаську команду «Енергія». Я нагадаю глядачам, що «Енергія» черкаська буде брати участь в цих змаганнях. Команда пройшла чемпіонат, була одним із лідерів, також буде змагатися за медалі. Ось, Юрій Андрійович, як вам сезон «Енергії»? Він ще триває, безперечно. Ну, ось, як вас по тому, як команда, можливо, від сезону до сезону йде до своїх цілей і постійно тримає планку? Ну, у нас зараз жіночий футзал дуже яскраво розвивається. У нас в цьому році не тільки жіноча команда «Енергія», а дві команди дитячі. Дівчатка у нас 2001-2002 рік, вони стали чемпіонками України по першій лізі. Дівчатка 2003-2004 рік стали бронзовими призерами чемпіонату України серед дитячих колективів вже вищої ліги. У нас в кінці 2016 року у нас була звітно-виборча конференція. На цій конференції було обрано віце-президентом асоціації депутата обласної ради Анатолія Миколайовича Коверського, який у нас опікується дитячим і жіночим футзалом. І ми бачимо, такі вже яскраві результати у нас є. Тому, якби, я думаю, що це команда не на один день «Енергія», вона вже сама команда з традиціями, і у нас зараз зростає така достойна вже зміна. Ми бачимо на прикладі цих дівчат від 2001 до 2004 року. Зрозуміло. Віко, питання до вас. Чемпіонат вже тривалий час ішов, так? 16 команд цього року брали участь по різним групам. Ось поділіться враженнями від сезону, від групових змагань. Тобто ви пройшли, наскільки серед лідерів своєї групи були, грали з сильними командами. Ось яке ваше бачення цього чемпіонату? От чим він відрізняється, можливо, від попереднього? Чи піднявся рівень, чи ні? От як, наскільки він складний для вас був?
Так, ви праві. Насправді, в цьому році набагато більше команд. В цьому році вперше у нас з'явилася західна зона. Команди високого рівня, оскільки багато команд спустилися із вищої ліги, перейшли в першу. Тобто рівень чемпіонату дуже піднявся. Щодо нашої групи, у нас в групі грав один з лідерів українського футзалу жіночого, це Білочанка. І ми зайняли за результатами двох кіл друге місце в групі. Після Білочанки, один раз зігравши з Білочанкою в нічию, один раз ми перемогли цих дівчат. Тобто, звичайно, по ходу чемпіонату були складнощі, оскільки без поразок немає футзалу, але особливо у другому колі, коли ми перемогли, коли ми виступили і забезпечили собі вихід у фінал, дівчата з команди продемонстрували неймовірний характер, свою майстерність, справді дорослий, грамотний футзал, і це дозволило нам бути серед лідерів знову-таки фіналу. Як іде підготовка до фінального етапу, тренуєтесь, яка атмосфера в команді, ось це буде фінальний етап, перші матчі? Після завершення другого кола у нас було 2 місяці для підготовки до фіналу. Були певні труднощі, але дівчата з ними, я вірю, що справляються. Для нас створені справді дуже непогані умови для тренувань. Ми тренуємося в найкращому залі, одному з найкращих залів України, там, де ми будемо грати. Відповідно, дівчата нарешті почали справді відчувати, що їх підтримують, і відповідно вони хочуть віддячити своєю грою, своїм результатом. Те, що гратимете в Черкасах, це домашня підтримка, це зрозуміло буде допомагати. А немає такого ось мандражу якогось, що потрібно перед власними вболівальниками навпаки краще? От як оця різниця між цим? Тобто і підтримують, і заодно і відповідальність? Які... Ви праві, це подвійна відповідальність для нас. Звичайно, я очікую повні трибуни будівельника, тому що в цьому році ми провели дуже вдалу рекламну кампанію. Все більше людей в Черкасах цікавляться цим видом спорту. Він справді набирає обертів. Я вважаю його одним з найперспективніших саме з видів спорту, який розвивається на Черкащині. І, безперечно, все-таки переважає бажання порадувати вболівальників і привести, скажімо так, і вищу лігу Черкаси, провести дитячі змагання в Черкаси, тобто, щоб Черкаси стали повноцінною столицею і жіночого футзалу також. Зрозуміло. Ну, пане Анатолію, вам тоді питання, які у вас очікування від футзалу, від жіночого футзалу, від фінального етапу, і які завдання ставите перед дівчатами, можливо, як вболівальник і як функціонер футзальний? Добрий вечір. Я, перш за все, хочу сказати про те, що дуже мало уваги приділяє такому, як сказала Віка, видному виду спорту, який розвивається зараз, який йде, уваги місцеві органи влади. Ще як ми не можемо сказати щось проти міської влади, яка допомагає і залом, і взагалі підтримує дівчат, і міський голова, що закриті очі в нашої обласної ради. Хоча команда «Енергія» – це обласна команда. Я рахую, хоч вона в місті Черкаси, але це обласна команда, тому що вона представляє Черкащину взагалі. Я хочу подякувати тих, хто повернувся лицем до нашої команди «Енергія». Діло в тому, що збираються оці кошти на проведення. Не такий великий бюджет проведення, але його взагалі немає. От дякуючи деяким таким, як от Волошкове поле, торговий дім МАН, Бузуковський кар'єр, які виділяють кошти, да, дуже допоміг нам депутат обласної ради Мушеєк Михайло Григорович, який виділив також кошти зі своєї організації. І отак ми насобирали ті кошти, які необхідні для проведення. Ну, це не вихід, тому що Юрій Андрійович говорив, хоче розвиватися і дитячий футзал. Все за рахунок того, що це, ви знаєте, Юрій Андрійович, це він живе футзалом. От я от бачу з ним, ми спілкуємося, він просто живе цим всім. І дуже важко шукати те, що потрібно, щоб виділяли, щоб дивилися на це. І я хочу звернутися до нашого обласного керівництва. Поверніться лицем, будь ласка, до футзалу і до жіночого в тому числі. А взагалі в команду ми віримо.
Віримо, дуже гарний тренер, дивіться, який капітан. І я впевнений, що ми переможемо. І я вірю, Віка, що ти донесеш це і до дівчат. Ну, я знаю, що ми ще будемо зустрічатися із командою перед грою, все. І наша задача – це перемога. Золото. Зрозуміло, ви сказали про підтримку, так, що в обласної влади ну, важко з підтримкою. Скажіть, що для цього, щоб вона була більша, потрібно? Тому що в другий рік уже ми приймаємо фінальний етап, в дівчат постійно є призи. Ось, можливо, ще цей результат потрібен цьогорічний, щоб легше з цим було все. Ви знаєте, я депутат обласної ради, от, і от коли я звернувся до депутатів обласної ради, будучи на останній сесії, от, і я попросив у деяких депутатів, говорю, допоможіть трошки. Ви знаєте, ніхто не сказав, що ні. От, багато хто погодився. Я знаю, що будемо сьогоднішнього дня, вже я починаю працювати, щоб так. Ну, а з точки зору чиновницької, будемо говорити так, це потрібно. Є у нас департамент спорту. От у цьому департаменту нашому треба повернутися лицем до цього. Треба закласти в бюджет. Просто необхідно закласти в бюджет ці кошти. Потрібно, я знаю, що депутати у нас відносяться до спорту дуже добре, позитивно, в великому своєму числі. В тому числі і до Черкаського Дніпра. От. Ну, а до футзалу взагалі. Тому що це ну, декілька разів менші кошти потрібно на проведення змагань, на організацію змагань, чим для великого футболу. Тому я так хочу сказати, що беру на себе зобов'язання впливати на процес формування бюджету для розвитку футболу, футзалу у нас на Черкащині. Ну, поки буде тягнутися наша каденція депутатська. Розуміло. Ну, ось ми згадали за ці результати, за підтримку. Юрій Андрійович, хочу запитати вас. Дівчата, якщо у разі, наприклад, позитивного результату вдома здобудуть медалі, стануть чемпіонками, наскільки є перспектива того, що вони наступного сезону можуть вийти в вищу лігу? Наскільки, я розумію, окрім спортивного принципу, потрібно і інший принцип? Дійсно, перспектива є у них уже зараз. Команда «Енергія жіноча», вона може достойно змагатися в вищій лізі жіночого чемпіонату України. Там зараз дуже обмежена кількість учасників, і вони в нас запрошували вже і в цьому році, і в цьому сезоні. І знаючи команду, що ця команда буде не буде пасти задніх, а буде команда її по силі змагатися за медалі чемпіонату України по вищій лізі. Але це фінансування, а фінансування там, якщо система проведення першості чемпіонату України по першій лізі проходить етапами, проходять три етапи, відбіркових два етапи, потім один етап фінальний. Тут треба менші фінансові якби, можливості для проведення цих змагань. То вже чемпіонат України вища ліга, там приймають участь команди, грають роз'їзні матчі. Команда приймає, потім команда на виїзд. Там бюджет вже трошки інший, але це невеликий бюджет, це там, ну, я вам скажу так, це можливо десь, мова може йти там по про 200-300 тисяч гривень, не більше, для того, щоб команда прийняла повноцінне, була забезпечена і приймала участь на самому вищому рівні. Це на сезон? Це на сезон, так. Але у нас є розуміння зараз міської влади, ми постійно спілкуємося з Анатолієм Васильовичем, Анатолій Васильович і тренування відвідує команди, у нас є розуміння, що це наша команда, це допомога. Одне з основних таких – це спортивна арена, спортивний зал. Тут у нас якби не все вирішують кошти. Ну, скажіть, при тому, що футзал в Черкасах люблять, так? І якби вища ліга постійно там кілька разів на місяць приїздила постійно матчі, я думаю, вболівальники б ходили б і… Ну, дійсно, зараз футзал розвивається. Ви бачите, у нас зараз в цьому році три команди приймали участь уже в першості другої ліги. По футзалу у нас дуже великі здобутки дитячого, юнацького футзалу. У нас команда «Сміли» стала володарем Кубка України, призером всеукраїнських змагань. Команда «Христинівських хлопчиків», вони там також володарі Кубка України в своєму, серед своїх ровесників. У нас в цьому році ветеранська команда стали друге місце вибороли на чемпіонаті України по футзалу.
Тобі ж, я думаю, що зараз важко назвати хоч один ігровий вид спорту, який є такі здобутки вже, наприклад, у нас в області серед ігрових видів. Я не кажу про професійний, там, наприклад, да? Але, можливо, професійний. Ну, в футболі нема таких здобутків у наших дітей, там, в хокеї на траві також нема. Там є там, одна-дві команди, у нас зараз майже в кожному регіоні є команда якогось певного року народження, йде дітки, юнацький футзал показують, жіночий футзал. У нас, до речі, в цьому році прийняла участь в чемпіонаті України по перший різ, не тільки команда «Енергія», наша приймала участь дівчата з школи. Да, я хочу подякувати там і меценатам в школі, також місцевій владі в школі, де дійсно там дуже велика увага. І ви десь вже після того, як побачили, яка тут увага, можливо, в школі, десь у нас місцева наша черкаська влада трошки так підтягнула до цієї допомоги. Там дійсно дієво допомагають, там є хороші меценати. Тому... Зрозуміло. Віка, ось ви давно в черкаському футзалі. Кілька років тому також була команда в Черкасах, жіноча, яка грала в вищій лізі. От скажіть, от команда «Енергія», як зараз, постійно в першій лізі, є результати. Наскільки вона перспективна, наскільки цей склад, і молодші дівчата вже підтягуються, так? Ось наскільки вона, ось яка перспектива от вищої ліги в плані ігровому і в плані, ось як дівчата самі хочуть цього? Так, з часів тієї команди, про яку ви говорите, залишилося ядро команди, тобто основна четвірка і воротар залишилися, які мають досвід гри у вищій лізі. І, звичайно, от, як сказав Юрій Андрійович, ті результати, які показують молодші дівчата, на наступний рік вони вже офіційно мають право виступати за команду першої вищої ліги. Відповідно, у нас зростає справді чудова зміна, яка буде і нам конкуренцією, і нам, а ми будемо для них опорою. Відповідно, враховуючи, що і справді в вищій лізі зараз виступає лише 4 команди, і вони справді зацікавлені в тому, щоб збільшувати і кількість, це буде і більша кількість матчів, і увага глядачів. Відповідно, я вважаю, що не просто перспективи, а саме головне у дівчат є величезне бажання, оскільки вони всі спортсменки, спортсменки в душі, а спортсменки не можуть бажати чогось меншого, ніж найвищий рівень, найвищі нагороди. Зрозуміло. Юрій Андрійович, я вам хочу питання задати. Ось багато є результатів, так, не тільки в дівчат, і в хлопців по різним районам, найменші, старші. Скажіть, що бракує зараз, щоб це все вийти в якусь централізовану структуру, щоб вже є команди навіть другої ліги, так, щоб Черкаси підсилювали по всім фронтам чемпіонату України. Ну, стільки бачимо, що в жіночому чемпіонаті України всього 4 команди. Ну, в першу чергу, футзал, для футзала повинні бути спортивні споруди, які відповідають тим вимогам гри в футзал. У нас, на жаль, в Черкаській області таких споруд не дуже багато. У нас є споруда в Монастирищі, у нас є споруда в Умані, є більш-менш в Звенигородці. І зараз теж хочу подякувати Геннадію Плічко, це президент футбольного клубу «Альтаїр» і футзального клубу «Альтаїр», також депутат обласної ради, колега Анатолія Миколаївича. Зараз він там за рахунок, трошки за рахунок місцевої влади, трошки за рахунок обласної, за свої кошти також робить реконструкцію спортивного залу, де також можливо для розвитку. Це в Драбові для розвитку. Ну, інфраструктура, в першу чергу, а бажання є, і ну, на місцях деяка влада, наприклад, в Христинівці, також допомагає влада в розвитку дитячого футзалу. В місті Смілі, я недавно був, у нас в місті Смілі зараз така дуже якісні футзалісти, юнаки, які пройшли таке горнило зараз в Україні, такі турніри, дуже серйозні турніри, вони стали володарями Кубка України в Хмельницькому, де, ну, там неможливо, там такі були змагання, це такий був маленький, мабуть, такий чемпіонат Європи, і в ньому приймали участь колективи вже футзальних академій регіону Западного, де там вже якби футзал трошки розвивається більше. Ну і підсумовуючи, як взагалі можете оцінити цьогорічний футзальний сезон для Черкаської області? Жіноча команда ще в чемпіонаті України, ми маємо змогу на медалі. Чоловіча команда «Солтекс» також в другій лізі ще змагається. Був чемпіонат. От як, які ваше бачення загалом всього, ну, знаєте, року? Що сказати, за останніх 5 років цей рік у нас, мабуть, найкращий. Тому що, ну, дійсно, у нас
юнаки – чемпіони України, володарі Кубка України, дівчатка у нас – чемпіонки України, бронзові призерки України, ветерани у нас – призери всеукраїнських змагань чемпіонатів України. У нас команда «Солтах» стала переможцем відбіркового етапу чемпіонату України по другій лізі і стала зараз, війшла в вісімку кращих команд чемпіонату України другої ліги, а там більше 30 різних колективів. Якщо підсумовуючи, ну, якщо у нас зараз на протязі всього фузальних змагань у нас десь приймають участь близько 300 фузальних колективів. Я думаю, що якби розвиток є, зараз ще трошки уваги і з боку влади. Так, і я думаю, що наша зараз ціль, тому що ми йдемо так покроково, ми не йшли таким шляхом, що ми зараз знайдемо якогось одного спонсора, йому там розкажемо і зробимо якусь команду там першої ліги чи екстраліги, на цьому розвиток футзалу нам не потрібен. Ні, ми такими маленькими кроками от зараз дійшли вже з дівчатками, якщо вони зараз покажуть результат, щоб всі побачили, що це дійсно та команда, яка може представляти Черкащину на самому високому всеукраїнському рівні, і тоді, можливо, якби ми вже, у нас є, так сказати, продукт. Ми показуємо, будь ласка, ми вже все зробили, підтримайте нас. Також і в чоловічому футзалі, і в дитячому футзалі. Трошки уваги, трошки підтримки, і будемо славити нашу Черкащину на теренах нашої держави. Зрозуміло. Дякую, що прийшли до нас. Це була програма «На пульсі спорту». Я нагадаю, що із 7 по 9 квітня у Черкаському палаці спорту «Будівельник» буде фінальний етап чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд першої ліги. Будемо бажати нашій черкаській енергії перемог. І всього найкращого. До зустрічі наступного понеділка.